Схожість на президента приносить свої дивіденди. Пес, якого інтернет-користувачі обізвали собакою Путіна, став мордою з обкладинки. Кілька тижнів тому його світлина з'явилась в інтернеті, а тепер його можна побачити на бікбордах. Що рекламує собака, схожа на російського президента, і чи є в нього перспективи в рекламному бізнесі, дізнавався Іван Гребенюк. Її бачили в столиці лише раз, а єдина світлина з нею за лічені години збурила соціальні мережі через надту схожість з російським президентом. І ось нове явлення тварини цього разу в Борисполі. З рекламних щитів чотирилапий закликає українців іти в Європу. Світлини з'явились сьогодні по обіді. У тварині, яку повісили, більшість перехожих нічого дивного не помічають. Собака. Однак, придивившись, чомусь шаріються. Ну, я поняла. Ну, я не хочу називати. Як повісили? Живу? Ні, надруковано фотографію. А це пані Галина, один з 10 лайтбоксів перед її хатою. Рекламу, каже, тут змінюють часто, тому на нову уваги не звернула. Підійшовши ближче, спочатку читає. Собака гавкає, а караван іде. Потім впізнає, але не називає. Поняв. А очі сумні, правда? За 2 тижні після появи на Хрещатику фотографію пса тисячами поширили в соціальних мережах. Тварина, яку користувачі зрештою і прозвали собакою Путіна, не тільки завела і собі сторінку в інтернеті, а й за кількістю коментарів та фотожаб побила рекорди усіх попередніх відомих чотирилапих. І кота, на якого не так давно усе переписували, і чупакабри, і навіть лемура. Та чому саме Бориспіль? Тому що... Ну, головні повітряні ворота де в нас? Борисполі. Да, всі летять в Європу, куди? Через Бориспіль. А це автор ідеї, працівник одного з інтернет-сайтів, запевняє, світлини на щитах повісили власним коштом і не з комерційних міркувань. Усім, хто забажає підхопити ідею і розмістити світлину в своєму місті, обіцяє надіслати безкоштовний макет. Це громадянська позиція, тому ніби ніхто із тих людей, які працювали на зовсім іншої ідеї, не був проти. От вони сказали, що ми підтримуємо, це наша позиція. Так само позиція, думаю, всіх буде кожного там 90%, хто це побачить, судячи по обговоренню, яке відбувається в інтернеті, в принципі, так і є. Популярний пес провисить у Борисполі близько місяця, хоча цю територію вже давно собі помітили інші чотирилапі. Іван Гребенюк, Григорій Жигалов, Тимофій Кощій та Вадим Литвин, ТСН 1+1.